Як послаблюватимуть карантин на Хмельниччині? Це тема дня. Мене звати Олена Кемінеш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Працюємо для вас наживо, тож до розмови можете долучатися. 4 травня уряд вирішив продовжити карантин до 22 травня, але з 11-го скасувати частину обмежень. У якій частині, кому чекати послаблень, а кому розслаблятися ще зарано, будемо з'ясовувати нині із першим заступником голови Хмельницької обласної державної адміністрації. Він же керівник робіт з ліквідації надзвичайної ситуації державного рівня, пов'язаної з поширенням COVID-19 на території області. Роман Примуш у нашій студії. Добрий вечір. Доброго вечора. Стабільна ситуація з захворюваністю дозволяє з 11 травня розпочати зняття перших обмежень і перейти до концепції адаптивного карантину. Про це заявив прем'єр України Денис Шмигаль на позачерговому засіданні Кабміну у понеділок. Пане Романе, окресліть, будь ласка, кого і чого стосуватимуться ці послаблення карантину в розрізі нашої області? Ну, власне, сьогодні в розрізі всієї України поки що ідентичні зняття обмежень цих. Тобто, в першу чергу, це буде стосуватися тих сфер економіки, які були під дією карантину весь цей час. Це сфера обслуговування населення, це перукарні, це салони краси, це пошиття одягу, це ремонт взуття. Це сьогодні запрацюють магазини непродовольчих товарів, також оптова торгівля непродовольчими товарами. Тобто, в тому числі, з певних умов запрацюють і ринки. Все це ми будемо чітко розуміти, коли буде остаточний текст постанови, тому що постанова проголосована, але остаточного тексту поки що його оприлюдненого немає. Будемо бачити додаткові сфери, які там є, від того будемо відштовхуватися. Але десь приблизно 80% економіки запрацює, ну, в обмеженому, але в нормальному режимі. А те, що стосується прав і можливостей для громадян, вони вже можуть почуватися більш вільно, так, виходити поза межі дворів? Так, є, в нас додатково також цією постановою будуть зняті обмеження щодо пересування в парках, скверах, місцях відпочинку. В той же час зберігаються обмеження щодо місць розваг, тобто дитячі, місця дитячих розваг, розважальні центри, всі вони поки що знаходяться під обмеженнями. Але я би хотів наголосити на тому, що, звичайно, зняття цих обмежень, вони викликані в першу чергу економічними причинами. Це не означає, що у нас склалася дуже добра ситуація з захворюваністю. Захворюваність знаходиться на певному рівні, ми маємо певну стабільність щодо щоденних кількості захворівших і одужавших. Але це не означає, що потрібно зараз послаблювати повністю всі карантинні заходи, тому що якщо ми сьогодні не будемо дотримуватися масочного режиму, який залишається, якщо ми не будемо дотримуватися соціальної дистанції, звичайно, ми можемо наражати на небезпеку як себе, так і оточуючих. І тому усі, хто зараз буде відвідувати ринки, хто буде відвідувати магазини, які відкриваються, вони повинні дотримуватися всіх тих вимог, які були до цього. І, будь ласка, уточніть станом на цю годину, бо статистика змінюється досить часто, так, продовження. Станом на цю годину, скільки маємо підтверджених випадків, скільки нових підтверджень? Ну, у нас зараз 143 підтверджених випадки. От буквально годину тому підтвердили ще 5 нових випадків. На жаль, маємо 7 смертельних випадків. Тому, якщо проаналізувати динаміку на території Хмельницької області, все ж таки останнім часом є пришвидшення поширення захворюваності. Це ми відчуваємо на проведених дослідженнях. Якщо раніше кожне дослідження давало нам 2-3 випадки підтвердження, зараз це 5-10 щоразу. Тобто, очевидно, десь і Великодні свята відзначаються, тому що ми, коли аналізуємо джерело захворювання, аналізуємо контактних осіб, дуже часто це якраз період, коли було відвідування заходів, пов'язаних з святкуванням Великодня. Незважаючи на те, що вони дуже були обмежені, але є частина людей, які відвідували і захворіли. Ну, певні карантинні послаблення розпочались дещо раніше. Уряд дозволив відкрити продовольчі ринки. І 1 травня, коли відновлював роботу центральний Хмельницький продовольчий ринок, як там усе організовано, бачила Катерина Шевчук. Подивимось і ми, і продовжимо з вами розмову. –
Це центральний продовольчий ринок Хмельницького. Сьогодні з 8 входів відкрито лише 5. На кожному працює лікар, правоохоронці та дружинники. При вході на ринок людям вимірюють температуру тіла, каже лікар Володимир Козицький. Всіх без виключення ми робимо термометрію. В разі такого випадку, що буде підвищена температура, ми питаємося, звідки людина, беремо її документи, відповідно, яка в них прописка, і відповідно тоді вже, значить, повідомляємо сімейного лікаря. Інспектор муніципальної дружини контролює, аби при вході всі дезінфікували руки. Громадський порядок контролюють представники поліції та дружинники. Інспектор муніципальної дружини Валерій Ковбик каже, на зауваження люди реагують з розумінням. Порушень поки не фіксували. Ми слідкуємо так само за тим, щоб люди, які знаходяться на території загального користування, дотримали норм карантину. Це одягнені були в маски відповідно. Контролюємо роботу тих кіосків, які здійснюють торгівлю кавою. Тобто, якщо люди збираються, утворюють масові накопичення, то ми просимо, щоб вони розійшлись. Продавчиня Валентина 20 років працює на ринку. Сама вирощує та продає зелень. Каже, за той час, поки ринки були закриті, багато товару зіпсувалось. Дуже багато товару пропадає, яке люди насадили, посіяли, вирощували самі, вложили великі кошти. І ці кошти якось треба вертати їм. Це вважається, що всі люди йдуть в убитку. Іменно от наші люди, які от вважають, що виростила, і його все скошується, викидається на мусорку. Покупчиня Лариса розповіла, чому купує продукти тільки на ринку. Добре, що відкрили, бо тут дешевше, як для пенсіонерів. Ми будемо дотримуватись того, що треба на ринку. Сьогодні ринок відкритий на 60%. Чому не всі вийшли на роботу, розповіла директорка ринку Наталія Ямборко. Багато хто з людей з товаром не був готовий. Є люди, які принципово притримуються і не хочуть виходити в період карантину. В когось є маленькі дітки, які не мають десь залишити. Додає, за дотриманням санітарних вимог на території ринку слідкують адміністратори. Ми проводимо роз'яснювальну роботу постійно. Транслюється через наш радіовузол інформація з приводу тих моментів, які потрібно виконувати при роботі в період карантину. Наші підприємці та продавці під підпис ознайомилися про правила, які вони мають виконувати. Це і дезінфекція робочого місця, масочка. Наталія Ямборко каже, якщо покупець на території ринку скине маску і підійде до вітрини, продавець його обслуговувати не буде. Якщо людина порушить, ми позбавляємо робочого місця. Контроль над дотриманням санітарних вимог покладається на обласне управління Держпродспоживслужби, каже його начальник Василь Грушко. Якщо виявляються і серйозні порушення, це 17 тисяч штрафу і 34 тисячі штрафу. В кінці дня пишеться такий довідка така про роботу ринку за день. От якщо він працює, йому дається дозвіл на другий день працювати. Якщо порушення, дається пропозиція про припинення роботи такого ринку. Перед ефіром зателефонувала пану Грушку, директору головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Він повідомив, що запрацювали в області 10 продовольчих ринків, і суттєвих зауважень до їхньої роботи виявлено не було. Стосовно зауважень, стосовно там дрібних порушень, як запевнив пан Грушко, і продавці, і покупці дослухаються і реагують. В області поки 20 районів, так, можу припустити, що не 10, як ми почули, як нам сказали, що запрацювало ринків, а як мінімум вдвічі більше має бути, так, чому не всі запрацювали? Власне, в нас є 21 агропродовольчий ринок, який може запрацювати. Запрацювали в першу чергу ті ринки, які вже були готові виконати вимоги встановлення. Тому що не кожен ринок, в зв'язку з специфікою конструкції розміщення і самих ринків, може виконати відразу вимогу щодо, наприклад, встановлення щитків між покупцем з продавцем, проведення дезінфекції, встановлення контролю входу-виходу. Тобто тут треба в деяких ринках додаткову роботу провести. Ці ринки, решта, які ще не відкрились, вони проводять цю роботу, як тільки вони будуть готові, Держпродспоживслужба проведе відповідні обстеження, складе акт про готовність ринку в цих умовах до роботи, і він може працювати в такому режимі, як ми бачили, наш працює Хмельницький ринок. Якщо на котромусь із ринків щось піде не так, будуть якісь серйозні порушення, хто має право припинити, знову ж таки, роботу цього ринку?
Власне, якщо будуть дуже серйозні порушення, я вам скажу, що ми моніторили, наприклад, діяльність ринків протягом оцих усіх вихідних днів, коли тільки розпочалась робота. Насправді, ну, не всі 100% дотримувались вимог. Багато було таких дрібних порушень. Але в більшості, на жаль, порушують не адміністрація ринку і не продавці, а саме покупці. Тому що елементарне недотримання дистанції, або коли в маски заходять на ринок, потім маску знімають. Ну, тобто є от такі проблемні питання, на які все ж таки потрібно звертати увагу. Ми і Держпродспоживслужба звертає увагу адміністрації ринку і покупців. Тому от ми сьогодні бачимо, що якщо будуть серйозні порушення на ринках, які будуть, наприклад, здійснюватися адміністрацією ринку, чи системні порушення суб'єктами господарювання, буде ставитись питання про закриття, і комісія обласна ТЕБ та НС може розглянути таке питання, і якщо воно буде нести загрозу для здоров'я людей, така діяльність такого суб'єкта може бути припинена, як така, що не відповідає вимогам санітарним, які встановлені головним санітарним лікарем України. От ці темі ринків, тільки вже не продовольчі, хотілося б приділити в межах нашої теми більше уваги, бо на речових ринках тільки обласного центру працює від 8 000 людей, це взимку, до 18 влітку. Про це повідомив виконавчий директор Асоціації хмельницьких ринків і член Координаційної ради з питань мікропідприємництва та малого підприємництва при Міністерстві економіки України Олександр Сніховський. Телефоном він розповів, що не бачить однозначно у рішенні уряду стосовно дозволу на оптову і роздрібну торгівлю непродовольчими товарами. Послухаємо його телефоном і продовжимо ефір. Скажу відверто, що формулювання в постанові Кабінету міністрів, які вони 4 травня зробили, ну, вона двояка. З одного боку, начебто, можна підрозумівати надання дозволу роботи і, ну, як кажуть, гуртової торгівлі і розвідчої торгівлі промтоварної групи. Це можна підрозумівати ринки. Але з іншої сторони, жодного слова про ринки не ведеться, на жаль. Тобто є двояке розуміння цього питання. І невідомо поки що воно як, яким чином. Звичайно, наша позиція однозначна, що пора вже послаблювати тиск карантину і запускати економіку, мікро-мале підприємництво, зокрема, вже торгівлю на речових промтоварних ринках. Тим більше, що вони знаходяться не в закритому приміщенні, ринки не працюють, їх закрили, але ринки як суб'єкти господарювання, які єдині основний дохід – це надання послуг по організації торговлі на ринках. Вони закриті, коштів немає, не отримують. Але охорона є, вона здійснюється і в подвійному навантаженні, тому що ринки ж не працюють, цілодобово закриті. А охороняти треба. І це ж майно підприємця, суб'єктів підприємської діяльності. Це ж не оренда, а власність майно їхній, контейнера і товар. Раз. Друге. Чергове освітлення горить? Горить. Підтримка інфраструктури ринку необхідно? Необхідно. Попри навіть він не працює. Все це є затратна частина, але податки всі платити треба. Законом 533-м, 540-м жоден ринок, як суб'єкт господарювання, від оподаткування взагалі не був звільнений. Єдине, що, звичайно, як і для інших, скасували, ну як, ці штрафні санкції. А податки, все це є. От добре, що міська влада Хмельницька скасувала оплату по землі за квітень місяць. От ми теж з цим питанням зверталися. Вони це зробили. А якби цього не було, то взагалі повна проблеми. От зарплату треба платити, треба нарахування, треба робити. І звільнити не можна. Зразу штраф 34 000 гривень. Тобто податки треба платити, а ринки закриті, не працюють. І проблеми це і у нас, і у суб'єктів фізичних осіб підприємців. Тобто проблема спільна. Маючи цю аргументацію, ми, Асоціація хмельницьких ринків, звернулися 28 квітня 2020 року з листом на адресу голови адміністрації кабінету Дмитра Анатолійовича і на обласну комісію з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій з клопотанням, щоб на найближче засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій винести питання щодо можливості надання дозволу для роботи промтоварних ринків, зокрема речових, в регіоні на Хмельниччині з 12 травня 2020 року за умови їх дотримання ними
санітарно-гігієнічних вимог в умовах карантину. Чекаємо, щоб обласна комісія врахувала особливості Хмельниччини, значення ринків і торгівлі як одної з стратегічних галузей економіки для регіону, щоб вони на своєму рівні за умови дотримання санітарно-гігієнічних вимог карантину дозволили роботу ринків промтоварної групи. Маємо телефонний дзвінок, але прошу ще буквально хвилиночку зачекати. Пане Романе, стосовно от щойно почутого, чи розглядала комісія вже питання стосовно ринків? Ну, власне, ми, комісія засідає постійно. Питання стосовно продовольчих ринків ми розглядали, але я б тут не хотів... Тут йдеться про непродовольчі. Непродовольчі. Хотів наголосити, що сьогодні обласною комісією жодних обмежень діяльності ринків не приймалось. Тому сьогодні питання в площині стоїть рішення уряду. Тобто рішенням уряду, якщо формулювання буде таке, що дозволити роботу ринків непродовольчих, вони будуть працювати, як і по всій країні. Звичайно, з дотриманням вимог, які встановить МОЗ. Якщо ж буде заборонено, то обласна комісія не вповноважена порушувати постанову. А ви, до речі, як тлумачите, от написано, що там буде дозволено, так, оптову і роздрібну торгівлю непродовольчими товарами? Вся суть постанови, вона зводиться до обмежень в сферах діяльності, а не видів діяльності. Тобто вона не обмежує, що чи це на ринках про торгівля, чи це торгівля в магазинах. Суть постанови – обмежити конкретні види діяльності. Раніше було обмежено, там, окрім продуктових груп і там, аптечних, так? Далі розширюється цей перелік. Тому я не бачу ніяких обмежень, що якщо буде дозволено оптова і роздрібна торгівля непродовольчими товарами, якщо прямої вказівки на заборону торгівлі це на ринках не буде, то будуть працювати ринки. Дякую вам. Сподіваюся, глядач дочекався. Добрий вечір. Слухаємо, ставте питання. Алло, добрий вечір. У мене не зовсім питання, я хочу просто висловити свою думку. У нас в Шепетівці суботній базар – це просто центральна вулиця, перекривається в місті. І там людей, що з міста, що там Славути, близенько місто знаходиться, що з сіл, ну дуже багато. Там просто неможливо проштовхнутися півдня. Я не знаю, як в Хмельницькому, хоча теж була, бачила завжди, що там картина схожа, що дуже людей багато ходить. Але я вважаю, що ще не час відкривати отакі базари. Дякую. Дякуємо за вашу думку. Дякуємо. Ну, дійсно, є випадки, я ж про це говорив, що деякі ринки не готові. Це дійсно цьому підтвердження. Тобто ми зараз в посиленому режимі, і Держпродспоживслужба, і Національна поліція, і адміністрації кожного ринку, вони моніторять от дотримання цих вимог. Звичайно, якщо будуть отакі випадки, ми цю інформацію, яку дякую, що ви озвучили, ми обов'язково перевіримо. Завтра ми особливу увагу приділимо Шепетівському ринку, подивимося, як дотримуються вимоги. Якщо будуть грубі порушення, звичайно, будемо ставити питання про закриття. Тому що ми не можемо, знаєте, відкриваючи, пом'якшуючи карантинні заходи, наражати на небезпеку людей. Я уточню, тому що я з Шепетівки родом і знаю ситуацію. Йдеться не про продовольчий, а про промисловий, який раз на тиждень в суботу перекривається центральна вулиця. На даний момент він взагалі не може працювати. Ну, зрозуміло. Тобто, якщо там такі випадки є, ми, звичайно, прореагуємо. Зараз перевіримо цю інформацію. От поки слухала про скупчення, подумала, що зараз оці от питання із логістикою, такі, що да, немає ж транспортного сполучення, можливо, якщо ринки відкриються, то цих скупчень і не буде. Ну, поки що те, що ми... Чи, можливо, є теж послаблення в цьому напрямку? Послаблення в сполученні, в транспортному сполученні поки що немає. Тобто на даний момент ми будемо говорити, що міський, приміський, міжміський транспорт не буде курсувати. Тобто ситуація з транспортом залишається, ринки відкриваються. Але те, що ми спостерігали, в принципі, по продовольчим ринкам, ну, масового скупчення ми не бачили. Були деякі випадки, коли дійсно люди між собою не дотримались дистанції. Були окремі продавці, які порушували, але таких грубих порушень не було все ж таки. І от детальніше хочеться пройтись по тих послабленнях, анонсованих Кабміном. От з 11 травня будуть доступні парки, сквери, зони відпочинку. Чи усім?
Ну, жодних обмежень, ну, і знову ж таки, ми не бачимо остаточний текст постанови, від того буде залежати, але з того меседжів, який сьогодні дає уряд, і з тих голосувань, які були на Кабміні, жодних обмежень щодо якихось парків, які це парки мають бути, немає. А стосовно скупчень людей, чи необхідності носити маски? Поки що зберігається масочний режим, тобто навіть відвідування, усі місця загального користування люди повинні дотримуватися масочного режиму. Це, знаєте, сьогодні є дуже багато думок щодо того, там, чи потрібна маска, чи не потрібна. В першу чергу вона захищає людину, яка хвора, від людей, які здорові. Тому що у випадку, якщо людина носить маску і дотримується мінімум метр дистанції, навіть якщо вона хвора, вона вірогідність зараження іншої людини всього складає 5%. Тобто ми мінімізуємо там до мінімальних показників. От. Але що стосується інших сфер, до прикладу, в кожному конкретному випадку буде напрацьований Міністерством охорони здоров'я, вони вже напрацьовані, буде після вступу в силу постанови, буде оприлюднено вимоги до кожного виду діяльності. Тобто, звичайно, вимоги до перукарні будуть інші, ніж вимоги до продовольчого магазину, чи вимоги непродовольчого магазину, чи вимоги до ринків. Тобто тут в кожному конкретному випадку будуть встановлені конкретні вимоги, і кожен власник повинен їх дотримуватися. Це під його відповідальність буде ці вимоги. Можливо, знаєте ще більше деталей про літні майданчики кафе-ресторанів. Так? Там скупчення людей можливе, а от в масках їстися ще їсти не навчилися ще. От як тут? Тут в першу чергу будуть до цих закладів також будуть встановлені вимоги. Звичайно, ну ми не можемо зараз 100% казати, що це будуть за вимоги, але очевидно, якщо ми подивимося, які вимоги ставились, наприклад, до роботи і продовольчих ринків, це буде соціальна дистанція в першу чергу. Тобто це буде, думаю, ставитися вимога, щоб люди дотримувалися мінімум 1.5 метра між собою дистанції, навіть якщо вони без масок будуть споживати якісь продукти харчування. І от пом'якшення стосується всіх районів, наприклад, чи органи місцевого самоврядування, в залежності від того, яка у них ситуація, от візьмемо Красилівський район, Нетішин, де останнім часом фіксується більше випадків, так? Чи можуть органи місцевого самоврядування самі коригувати, чи варто послаблювати, чи ні? Тобто уряд встановлює єдиний правовий режим на всій території країни. Якщо десь, в якомусь місці, буде збільшуватися захворювання, то ми сьогодні, вся країна залишається знаходитися в надзвичайній ситуації. В цій надзвичайній ситуації спеціально є створені і штаби з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, і комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, які можуть на своїх засіданнях приймати рішення і вводити ті чи інші обмеження. Це цілком в їхній компетенції. Тобто, до прикладу, якщо ми будемо мати, не дай Боже, в якомусь районі спалах захворювання, то ми можемо зберігати той рівень обмежених заходів, пом'якшених карантинних заходів по всій області, але вводити додаткові жорсткі заходи рішенням обласної комісії або районних комісій, в залежності від того, який рівень небезпеки це буде захворювання нести. І усе ж таки карантин продовжено до 22 травня. Які ж заборони, от жорсткі заборони залишаються стосовно чого? В першу чергу вони залишаються стосовно всіх місць розваг. Тобто це дитячі кімнати, ігрові майданчики, це спортивні секції, спортивні майданчики. Лише для професійних спортсменів дозволяється і закритих тренувань. Тобто це буде стосуватися, звичайно, є сфери, які просто не можуть працювати, тому що, наприклад, сфера туризму, вона не може працювати, тому що закриті перевезення, закриті міжнародне сполучення, тобто ця сфера взагалі не працює. Також заборонено буде робота закладів харчування, якщо цей заклад не має літнього майданчика. Тобто такий заклад не зможе працювати або працювати лише на доставку. Тобто всі ці обмеження, вони, звичайно, будуть залишатися. Тому от в таких от умовах ми сьогодні будемо працювати. Є, звичайно, окремі сфери, які транспортна сфера, яка ж також буде залишатися під забороною, але яка вже найближчим часом також буде, я думаю, пом'якшена. Найближчим часом ще немає якоїсь визначеної. Я думаю, що 22 травня, я думаю, що буде прийнято рішення про черговий етап пом'якшення. Але знову ж таки, все буде залежати від того, який рівень захворюваності ми будемо мати в країні.
будемо бачити, уряд навмисно робить ці кроки поступово, щоб бачити, який ефект ці кроки дають для економіки, а який ефект дають по захворюваності. Зрозуміло. Я вам дякую, пане Романе. Дякую за роз'яснення. Вам. Дякую всім, хто дивився і буде слухати радіоверсію «Теми дня». Ми спілкувалися сьогодні із першим заступником голови Хмельницької обласної державної адміністрації Романом Примушем. Говорили про те, на які пом'якшення можемо очікувати із 11 травня. І почули від пана Романа про те, що так, пом'якшення будуть, але через те, що економічна ситуація того вимагає, але немає суттєвого чи помітного покращення у ситуації із захворюваністю на ковід. Всім дякую, бережіть своє здоров'я, бережіть своїх рідних, гарного вечора, нехай щастить.